Так. І ось нарешті. Те, що я в лекції намагався розповісти, на що не вистачало часу. Така тема на 10 хвилин. Та що таке діофантові рівняння? Це рівняння, які розв'язуються над кільцем цілих чисел. Тобто всіх розв'язків повинні бути цілих чисел. Ми з вами будемо розглядати ось таке рівняння. Воно є лінійним, не загальнолінійним, тобто ікси без коефіцієнтів. Ось. Але тут всі x1, x2, xk. Ну, в загальному випадку це цілі числа. Цілі числа. І n натурально. Так от, минулу лекцію ми завершили розбиттям числа над доданками. Якщо я буду вважати, що в мене доданки впорядковані... Стоп, а на доданки цілі? Звісно, що цілі. Будь-чи нельзя посчитати. Якщо не цілі, то теж неможливо, бо континуальна кількість є континуальною кількістю. Так? Виходить, що сума корені равна натуральному числу. Це не корені, це змінні. Це k різних змінних. Стоп. Ось. Так ось, якщо вимагати, щоб в мене ікси були не тільки цілими, але ще й невід'ємними, то кількість розв'язків такого рівняння – це кількість способів розбити число n у певну кількість доданків. Для натуральних n ж корені. Так, звісно. Ну, так. Ну, то есть, возможно, есть формула. Можливо, але її не знайшли. Ще з часів Ейлера. Отже, розглянемо перший випадок. Коли у вас всі ікси чітко натуральні, то вони більше надрівні координації, то, ще раз, кількість розв'язків цього рівняння – це кількість способів розбити число n, впорядковано розбити число n, на k доданки. Ще раз, що значить впорядковано, що у вас розбиття 1 плюс 2 і розбиття 2 плюс 1 – це два різних розбиття. Не впорядковано, коли це одне розбиття. Тому що це дві, то один. Так ось. Кількість розв'язків цього рівняння знайти дуже легко. На відміну від самих розв'язків. Це трошки складніше. Він так і зветься. Метод паличок. Беремо n паличок. Поставимо. Перегородки. Так. І тепер поміж цими паличками ми ставимо плюси. Ну, скажімо, якщо я поставлю ось тут плюс, то це буде x1. Так, якщо там поставити тут плюс, то це буде x2. Ну і так далі. Значить, знов таки бачите, що у вас палички – це певним чином об'єкти. Ці об'єкти однакові. А де ваші плюси? Плюси поміж паличками. А, ну, поміж палички скольковані палички. Ні, паличок рівно n. Плюс
плюси відокремлюють паличку, що належить одному іксу, від паличок, які належать іншому іксу. А як ви отрицательні числа берете? Ніяк. Окей. А далі що ви будете з цим робити? Це мій султан, знаєш, через 10 хвилин. Отже, ми n паличок розбиваємо на k кубок, ставимо між ними плюси. Відповідно, скільки плюсів мені потрібно поставити? K-1. K-1. А скільки місць, на які я можу поставити плюси? N-1. Бо я плюси ставлю чітко поміж паличками. Чи можу я поставити поміж двома паличками два плюси? Ні. Не можу. Тому що в мене всі ікси щонайменше одиниця, тобто поміж плюсами повинна бути щонайменше одна паличка. Отже, мені потрібно обрати k-1 місце для моїх плюсів серед n-1 місця, яке в мене є, без повторень. Тому що на кожне місце лише один плюс. Скільки способів це зробити? То у вас кожне розташування цих плюсів, воно задає певний розв'язок нашого рівня. Ці розташування зводяться до того, що ви обираєте місця для плюсів, ви не можете їх обирати з повторенням. Місць у вас n-1, плюсів потрібно поставити k-1. Все. Припустимо, що я. Це дуже просто. Це всім зрозуміло. І тут саме видно, що таке, коли у вас x не впорядкована множина. Чи є особливо? Ось. І фактично, коли ми маємо справу із впорядкованими розбиттями на доданки, це вибірка, взагалі кажучи. Це просто інше формулювання поняття вибірки. Добре. Тепер ми не фіксуємо кількість доданків. Їх не більше, ніж k. Тобто я дозволяю деяким доданкам бути нулями. Але в мене залишається впорядкованість. Тобто 1 плюс 0 плюс 2 та 1 плюс 2 плюс 0 – це такі різні розв'язки. Знов таки, що нам потрібно зробити? Знову беремо n паличок, знову розставляємо плюси. Але які в мене тепер є відмінності? Два плюса в місці. По-перше, ви можете ставити декілька плюсів на одне місце. Тоді все, що між цими плюсами, воно дорівнює нулю. Так? У вас плюсів треба поставити? K-1 плюс, знов таки. І плюси відокремлюють K змінних одним і двох. А скільки місць у вас для того, щоб поставити? Спочатку N-1. А ні, спочатку N+1. У вас N-1 місць поміж паличками, як було в попередньому випадку. Але ще є місце ось тут. І ще місце ось тут. N-1 плюс 2. Но потім у нас же розростає. Що в тебе зростає? Количество N-1.
Ну, если я плюс поставил, то я могу еще туда, слева плюс. Место залишается тем самым. Ти його вибираєш декілька разів, не декілька плюсів. І звідси маємо, це з n плюс 1 по k мінус 1, але із повторенням. Ну і якщо ми його запишемо за формулами, n плюс 1 плюс k мінус 1 мінус 1 по k мінус 1. Ух! Арифметика. Буде ось така дієстатус. Цікаво, що те саме можна одержати іншим способом. Так, все це зрозуміло? Як ми одержуємо? Тобто, те саме, але інше. Формулюємо, що саме інше. Що можна поставити між палецьким тріплюсом? Всі кабельці можна поставити. Тобто, якщо в тебе буде конфігурація, на якому розв'язку вона відповідає? N плюс 0 плюс 0 плюс 0 плюс 0 плюс 0 плюс 0 дорівнює для. Так? Ось. Да? Да. Добре. Так. Так ось, як це можна зробити інакше? Повинно вистачити. Введемо нові змінні. Y – це x плюс 1. Тоді що можна сказати про Y? Y мінус 1 є. По-перше, це цілі числа. По-друге, вони більше або дорівнюють одиниці. Чому? Тому що x більше або дорівнюють нуля. Добре, а чому дорівнює сума y1 плюс y2 плюс y5? Плюс y, вибачте. N плюс k. Кожен y – це x плюс 1, сума x дорівнює n, сума одиниць дорівнює k. І виявляється, що кожен розв'язок цього рівняння в цілих невід'ємних числах співпадає з деяким розв'язком цього рівняння у натуральних числах. І кількість розв'язків цього рівняння у натуральних числах обчислюється ось так. Лише n треба замінити на n плюс k. Магія. Не хочу. Зафіксували? Я тут відповідь на питання, що робити, якщо в мене обмеження виходить у від'ємні числа. Коли ви не можете вже будувати палички і обмеження, тому що палички і обмеження працюють з доданнями числами, так? Саме треба лише ввести нові змінні і перебудувати систему рівня, ну, рівняння одне, щоб звести його або до цілих невід'ємних, або до натуральних, де ми знаємо кількість корисів. І все. На? Добре. Чи є у вас питання по всьому цьому? Це просто. Добре. Тоді переходимо. А ми ж ще чого не можемо. Ні. Я сказав все. Те, що вам потрібно знати, чим ви у математиці, ви не займалися. Вином відомо, він використовується усюди. У матені використовується, у лінійній алгебрі використовується, в комбінаторіці використовується, і ми його теж будемо використовувати. Але десь там, так. Я нагадаю, я сподіваюся, що тут всі десь, ну, щонайменше чули, що це таке. Так,
для довільних чисел парта B і довільного натурального числа N має її свистика співвідношення. Є багато методів його доведення. Я, мабуть, можу щонайменше три озвучити. Ми зараз розглянемо суто комбінаторне. Тобто метод доведення, який не використовує нічого, окрім комбінаторного. Отже, розглянемо ці виразити. У вас n дужок. Кожна дужка має вид А плюс Б. Коли ви все це все перемножите, що у вас буде? Скільки доданків у вас буде? А плюс Б в степені? Два. Багато. Два. Два. Більше багато. Дуже багато. Значить, ця дужка дає два можливих доданки. Коли ви поможете на цю дужку, у вас вже буде 4 доданки. Коли на цю дужку, вже буде 8 доданків. 2 в степені n доданки. Це вже доведення? Так. А, ну тобто. Ну тільки, які-то із них вже будуть совпадати. Як виглядає кожен доданок? Ну, кожен доданок це буде множники. Скільки там буде множників? 3 коефіцієнт. А в степені? Ні. Коли ви просто перемножите, це ось все. То ви берете звідси А чи Б, звідси А чи Б, звідси А чи Б. З кожної дужки ви берете або А, або Б. Тому кожен доданок має від вид. А, А, Б, А, Б. Так само десь там. І складається з n множників. Для кожним множником є або А, або Б. Ня? Ну ще раз. А чи Б на першу позицію, А чи Б на другу позицію, А чи Б на третю позицію. Так і не вийде. Але у вас доданків такого виду, тобто це буде А в якійсь степені К, ну, А в степені N мінус К, а Б в степені К. Ну, їх буде значно менше, ніж 2 в степені N. Чому? Скільки їх буде взагалі? Різних доданків. 2. N плюс 2. Чесно. Отже, всього доданків 2 в степені N. Різних доданків. Які значення може приймати К? От 0 до Ви можете взагалі не обрати жодного разу, Б буде 0. Ви можете взагалі обрати Б, буде N. Або щось поміж ними. Тобто різних доданків буде N плюс 1. Отже, коли ми розкриємо дужки, ми можемо все погрупувати за однаковими доданками. І постає питання, скільки у вас буде доданків такого виду. Ну, відповідь дуже проста. А що вам треба зробити, щоб одержати доданок такого виду? Обрати ті дужки, з яких ви берете B. Тоді з усіх інших дужок ви будете брати A. Все. От скільки способів обрати різну кількість B, скільки способів буде побудувати такі доданки. Щось я не відчуваю розуміння вашого чого. Якогось блиску, осяяння, просвітлення.
Тобто у вас там дужок з кожної ви можете обрати або А, або Б. І вам потрібно, щоб було К, Б. То ви повинні обрати ті К-дужок, з яких ви берете Б. А всі інші дужки вам дадуть А. І тому у вас буде рівно це з МВК кожного доданку такого виду. Ну і все. Де це маємо, що А плюс Б в степені N буде А в степені N плюс N на А в степені N мінус 1 B плюс C з N по 2 B квадрат плюс C. Ням? Ням. Так ось, через це, що оці цешечки наші є коефіцієнтами розкладу бінома, вони мають спеціальну назву – біноміальні коефіцієнти. І саме на властивості біноміальних коефіцієнтів побудовано дуже багато чого, що нам треба певним чином засвоїти. Ну, по-перше, що в нас є радісним? Ну, беремо А плюс Б в довільному степені, і ви вже знаєте, як воно розкладається. Ну, А плюс Б в квадраті – знаємо, А плюс Б в кубі – знаємо. А плюс Б в мільйонній – також знаємо, але обчислювати дуже складно. Звідси треугольник чи не так? Звідси? Звідки я цей треугольник чому взявся? Ні, це на контролі. Ми зараз розглянемо певну кількість властивостей биноміальних коефіцієнтів, які ви повинні знати і вміти їх застосовувати. Тож перше, вона має номер 0, тому що це дуже просто. Для довільного К, що ви робите К вибірку, що ви робите N-К вибірку, кількість буде одна. Чому? Форма. Так, смотри. Ну так, по-перше, якщо ви обчислюєте це, це буде n факторіал на k факторіал на n мінус k факторіал. А потім обчислити це, це буде n факторіал на n мінус k факторіал n мінус k і все факторіал, то ви побачите, що це одне й те саме. Всі бачите? Але я не люблю такі доведення. Ну, типу, вони безпечні. Вибрати k із n, либо же вибрати всі остальні, які ви ісключу з нашого вибора. Це те ж саме. Давайте розглянемо відображення на вибірку. Воно для кожної вибірки повертає її доповнення. Що таке доповнення? Це те, що ви не обрали. Тобто ви вибрали кару метів, що у вас залишилося там? Все, що мінус К. Ну, що? N мінус К. При цьому, якщо множини А різні, то й доповнення до них будуть різними. Так? Це ін'єктивне відображення. Відповідно, для будь-якого доповнення існує множина, яка його формує. Тобто це сюрективне відображення. Ну, все, ін'єктивне і сюрективне – це об'єктивне відображення. А якщо людською мовою, якщо ви обрали К елементів N мінус К залишилось, ну, зрозуміло, навпаки. І кожній вибірці з К елементів буде відповідати рівно одна вибірка з N мінус К елементів. Тому кількість їх вибірок такого типу і вибірок такого типу буде співпадати. Ня? От такі доведення є. Бо тут не просто гра з літерами, а тут якась конструктивна ідея. Thank you.
властивість номер 1. Виявляється, що для двійних НТК має місце ось таке співвідношення. Ви його також можете довести аналітично через формулу. Це ну, не так просто, як там, але ну, один рядок вас займе. Але я не люблю. Я уважно подивлюсь, а що саме мене просять підрахувати. Так? Тобто тут кількість k плюс 1 вибірок з якоїсь n плюс 1 множини. Тобто давайте розглянемо множину, що містить n різних шариків і один, ну, кружечків, так, і один квадрат. Скільки елементів в цій множині? N плюс 1. Скільки існує K плюс 1 вибірок? Із чого? З цієї множини. Ну, згідно визначення, ось скільки. Так? Згодні? Але цей квадратик може входити в мою вибірку, а може не входити. Згодні? Якщо у вас квадратик входить у вибірку, скільки таких вибірок існує? Ну, квадратик у вас вже є, а вам залишилося брати ще k елементів, залишився n кружечків. N кружечки ще залишилося. Так? Ні, просто це не зробить. Ну і це буде це з n по k. А якщо ми не обираємо квадратик, то нам треба обрати k плюс 1 елемент з тих кружечків, які залишилися. Ну і відповідно, в довільній вибірці у вас квадратик або є, або його немає. І він не може одночасно і бути, і не бути. Тому всі ось ці вибірки розбиваються на два класи, які не перетинаються між собою. Тому загальна потужність дорівнює сумі потужності кожного класу. Просто, все просто. Але подивіться уважно на ось це. Це з нуля по нулю. Ну, якщо чесно вчислити, скільки способів обрати нуль елементів з порожньої множини, ну один, нічого. Ось тут я запишу, що це з одиниці по нулі, а це з одиниці по нулі. Це продовження всього. Далі дивіться. А взагалі кажучи. Чому дорівнює це з n по нулю? Це завжди одиниця. Чому дорівнює це з n по n? За властивістю нуль, вони повинні співпадати, так? Ось. Тому якщо я наступного рядку хочу виписати бінуміальні коефіцієнти за основою 2, то я спочатку напишу одиницю, це 2 з по нуля. Тут я теж напишу одиницю,
це з 2 по 2. А тут буде це з 2 по 1. Але за ось цією властивістю це буде сума 2 цих рівномірних коефіцієнтів. Тому я пишу тут двійку. І бачу, який є молодець. Переходжу на наступний рядок. Це будуть бінаміальні коефіцієнти за основою 3. І знов таки першим йде одиниця, останній йде одиниця, а тут буде сума двох попередніх, це 3. І тут буде сума двох попередніх, це 3. Ну, ось це сума двох цих коефіцієнтів. Це буде це з 3 по 0, це буде це з 3 по 1. Це з 3 по 1, це з 2 по 0, плюс це 2 з 1. Давайте. І тут так само. Ну і відповідно, я можу добудовувати цю таблицю рядок за рядком, просто сумуючи два верхні числа в нижнє, а по краям ставлячи одиницю. Та хоча б слідкуєте за тим, що на ножці відбувається. Так. Ну, знов таки, для того, щоб обчислити ось цей динамічний коефіцієнт, що це буде за коефіцієнт? Це 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 рядок, 0, 1, 2, друге число. Так? Значить, це буде це з 6 порядків. Я займаюся лише сумами. Я додаю, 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 додаю і все. Жодних факторіалів, жодних множин, жодних діл. Це дуже приємно. Більш того. А чому по двом? Що? 0, 1, 2. Ми все з нуля починаємо. Тобто 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2. Ось. Якось бачите. Якщо я запишу А плюс Б в степені 0, то що це буде? Одиниця. У комбінаторі це навіть 0 у степені 0, це одиниця. У матеміні. Якщо я запишу А плюс Б в степені 1, що це буде? А плюс 1 помножити на А плюс 1 помножити на Б. Так? Якщо я запишу А плюс Б в квадраті, що це? А квадрат плюс 2, а б плюс б квадрат. А, я пишу. Дайом. Ну, тобто 1 на а квадрат, 2 на а, б, 1 на б квадрат. 1, 2, 1. Якщо я запишу а плюс б в кубі. А в кубі. Значить, одиниця на а в кубі, плюс 3 на а квадрат б, плюс 3 на а квадрат. Плюс В кубі. Ну, жодної магії насправді. Це біном Ньютона. Біном Ньютона — це послідовність бінаміальних коефіцієнтів, які домножені на степені того, що там у біномі. Тому зараз я дивлюсь на трикутник Паскаля, я можу вже шосту степень одразу взяти і виписати. Ось це буде А в шостому. Плюс другий 6, а п'яте Б в першій. Степені А падають, степені Б ростуть. Плюс 15 на А в четвертій, Б в квадраті. Плюс
20 на А в 30, Б в 30, плюс 15 на А в 2, Б в 4, плюс 6 на А, Б в 5 і плюс Б в 6. Без бінокля все дуже. Та-дам! Магія. Жодної магії. Суцільна наука. Ням? Ням. Все зрозуміло? Так. Ось. Ну, трикутник Паскаля — це, взагалі кажучи, лише візуалізація. Тому що на практиці ну, або одразу працюють з рекуррентним співвідношенням, а це рекуррентне співвідношення. Ось. Або там є певні інші аналітичні способи, як працювати з гномами без цього розкладу. А для розуміння того, що відбувається, це дуже красива картинка. Ням? Ням-ням. Треба нам знайти таку суму. Це якщо подивитись. Ну ще раз, у вас однакові основи, а верхні індекси відрізняються на одиничку. За властивістю 1, це буде С з до цього додати одиницю, а це залишити. Так? Так. Добре, додаємо це тепер наступний. Це з К плюс 3, бо К плюс 1. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Нарешті маємо результат останнього розділу. Тобто, якщо ви сумуєте числа на косому ряді, ну, одержите ось цей бінумерний коефіцієнт. Можете перевірити. 1 плюс 2 – 3, плюс 3 – 6. Плюс 6, 6 плюс 4, 10, плюс 5, 15, ось співпадає. 1 плюс 4 плюс 10, знову 15. 1 плюс 3 плюс 6 плюс 10, 4, 10, 10. Працює. Що саме? Так, це не я вирішив, це ось ця формула. Ну ще раз, це, ось ця одиничка, це з одного по одному, так? Це з двох по одному, це з трьох по одному, це з чотирьох по одному, це з п'яти по одному. Якщо це все додати, то згідно формули, в тебе тут 5-1, то повинно одержати це з 6-2. А це з 6-2 ось цього. Перевіряємо, додаємо опачки співпал.
Потім перевіряємо будь-яке інше, і воно таки, таки співпадає. Більш того, те, що ми тут зробили, це ми фактично пройшлися по трикутнику Паскаля. І на кожному кроці, то цю одиницю ми поміняли на ось цю одиницю і понесли. А, ні, ні, ні. Ось цю на ось цю поміняли. Якось так. Цю на ось цю. Ні, на ось цю. Так. Завжди буде так. Ось. Ням? Ням. Добре. Запам'ятаємо трикутник Паскаля в наших серцях. Повернемось до кружечків та квадратів. Якщо в мене буде два квадратики, я хочу обчислити кількість К плюс 2 вибірок за цією множиною. Ну, скільки у вас буде випадків? Три. Ні, не сюди, чотири. Три. У вас може бути 0 квадратиків, 1 квадратик чи 2 квадратики. Так? Якщо у вас 0 квадратиків, то ви обираєте 0 квадратиків, то скільки буде таких вибірок? Вам треба обрати К плюс 2 елементи, але це не квадратики, тому залишився n кружечок. Ну, це із n квадратів. Потім ви можете обрати один квадратик, і останній К плюс 1 елемент будуть кружечками. Потім ви можете обрати два квадратики. Буде К плюс. І К-кружечки. Ну, якщо ось ці коефіцієнти, вони константні, ми їх знаємо, це буде. Ну, ось така приємна формула. Більш того, вона трошки нагадує, що відновлення. А можна в такому виді якось записати оце? В якому саме? Ну, от як ми... Да, це дуже допомагає. А плюс B в реальній степені. Ми можемо це переписати, як ми тобто не знаємо. Да. На прямі. Числа? Да, ну, он ну, у вас була... Так, другий, ну, ми розписали. Ну, ось так, наприклад, так? Чи забагато? Ні. Ну, от є у нас другий пункт, ми його розписали на правій дошці, як А плюс B в степені, так? Це, ні, це був трикутник Паскаля. Другий пункт ми розписали як суму косих рядів. Просто покажіть приклад. Добре, що ми там рахували? Це 6 по 4, наприклад, так? Чи що ми дивимо? 15? Так. Да. А згідно цієї формули, це буде це 4 по 4 плюс 2 на С з 4 по 3, плюс С з 4 по 2. Знову таки, беремо трикутник Паскаля, бачимо, що ми там бачимо. Що це одиниця? Плюс 2 помножити на 4, плюс 4 на 3 на 5, 6. І що ми одержимо? 1 плюс 8 плюс 6, ну 15. Знову. А звідки ви знаєте, що там 4? А, потім... Я знаю. А де то ж? Ну, можна розрушити. Що сам? Ну, це сня плюс 2 по Е, там плюс 2, 1. На що? Ну, то є проще, не бачу. Ще проще? Так. Цього достатньо. 2 умножити на це плюс 2 по Е, можна розрушити. Та ні, є. Ще можна. На суму двох коефіцієнтів? Ну, одержиш властивість номер 2. Ну, знову таке. Не вийде це із К плюс 2 по Н. Тобто, якщо ви ці два посумуєте, це буде С з Н плюс 1 по К плюс 2, а тут буде С з Н плюс 1 по К плюс 1. А потім, якщо ви ще його сумуєте, ну, тому що ця формула, це ви піднімаєтесь на два етажі.
вище, ну, трикутним по Паскалю. Ну, тут там плюс 2 тепер, так? І воно сумується не 2 попередні, а вже 3 попередні. Але вже з додатковими коефіцієнтами. І маєте всередині ось такого трикутника Паскаля, ось такий перегорнутий трикутничок під Паскаль. От. Але якщо у вас буде 3 квадратики, а якщо 4, а якщо 5? Я би з радістю, але вон Бермонта це не зупинило. І вас. Звісно. Чим ви гірші за Вандермонт? Ну так. Ми їм Вандермонт. Згортка Вандермонта. У мене є n кружечків та m квадратиків. Я нагадую, що кружечки і квадратики ми вважаємо різними. Ось. І я хочу обчислити кількість, яка виберу з цієї множини. Згодні? Що я таке бажаю? Скільки їх буде? У вас є n плюс m об'єктів, з яких потрібно обрати k. Так? От зараз поставте цей знак дорівнює і залиште порожнє місце. А зробимо? Ну, до кінця рядом. А тепер дивіться, у вас всі к-вибірки розбиваються на класи в залежності від того, скільки квадратиків ви обрали. Скільки квадратиків ви можете обрати? Від 0 до m. Невідомо скільки насправді. Ну, давайте рахувати. Якщо у вас буде 0 квадратиків, то скільки буде таких кавитерок? Я обираю 0 квадратиків, а всі k елементів я обираю з кружечками. Якщо у вас 1 квадратик, то ну, ви повинні обрати цей квадратик. І відняти. Навіщо віднімати? До цього квадратику ще треба обрати k мінус 1 кружечок. Не цього третє рішення коефіцієнта? Ви обираєте 1 квадратик, а k мінус 1 кружечок. Ти ще знав. Ти сказав відняти, треба множити. Ні, якщо у вас 2 квадратики, то обираємо 2 квадратики та k мінус 2 кружечки. Я тут просто напишу. Якщо у вас буде t квадратиків, то буде відповідно. Потрібно обрати t квадратиків. І тут буде k мінус t кружечки. Ну і це t може дорівнювати будь-чому від 0 до m. Ну. До k. А, до k. Да. Більш ніж k, ми можемо робити. Ну, добре. Від 0 до k. А вообще до максимума ті своєму k. Даже так. Пофіг. А, якщо... Тому що якщо в тебе верхні кінці більше за кількість кружечків, то ти будеш одержувати нулі. Завтра. А взагалі ж тобі кайфу записати. Чому як? Забив. Бінаміальний коефіцієнт це з m по k. Якщо k більше, ніж m, то рівнює нулю. Ну все. Ну нам говорили, що тобі. Ну, таке собі. А що?
Якщо я запис усієї красивої формули буду тут писати максимум з КМ, то не знаю. Ням? Хіба ж це не красиво? Зараз смотрящего, да? Формула рождения чистого. Да, да, и не истинно. Так. Чи все вам зрозуміло? Все, так. Все зрозуміло. Останнє. Будемо творити з новим Ньютоном. Внесемо трошки математичного аналізу нашого. Розглянемо ось таку функцію. Чи можемо ми застосувати біном Ньютона? Так, ви ще ви похідні почали? Так. Деякі почали, деякі не почали. Я можу зацікавити. Коли-небудь ви дізнаєтесь приводити Тейлора, такий серіал Тейлора для вашої функції. Класно. Добре. Ну, якщо це функція, то я можу замість ікса підставляти різні значення. І дивитися, що буде. Можу? Можу. Давайте підставимо ікс до рівня 1. Давай. Держимо диву. Вичити результат. Два в степені n в рівні сумі всіх динаміальних коефіцієнтів. Ого. Чому так? А де ж? Ну, тому що ми сумуємо, коли ми два рази просто все вивчили. Ну, типа, ми кожне число два рази беремо. Що таке це з n по k? Крабичний плюс k. Ні, це кількість вимірки. Потужності k. А вимірка в нас є що? Підмножина. Отто ви берете і додаєте кількість підмножин розміру 0, плюс кількість підмножин розміру 1, розміру 2, розміру 3, розміру n. Що ви одержуєте? Загальну кількість підмножин нашої множини. А скільки у вас підмножин існує? Ладно. Модик була. Два стіки є. Добре, давайте підставимо мінус 1. Що ми одержимо? 0. Тут буде 1 мінус 1 – це 0. А тут буде сума від 0 до n мінус 1 з степені k, а це з n по k. Тобто ми маємо, що якщо у вас k парне, то це буде плюс. Якщо k не парне, то це буде мінус. І маємо, що тут сума всіх парних мінус сума всіх непарних дорівнює 0. І сума c з n по 0 плюс c з n по 2 плюс. І так, з усіма парними верхніми кінцями. Це буде сума з n по 1 плюс сума з n по 3. Так сума всіх непарних. Тобто кількість підмножин парної потужності дорівнює кількості підмножин непарних. Це вже результат, який ну, не такий очевидний. Вже ще очевидний. Ну добре, якщо я бачу аналітичну функцію, то я не можу втриматись, щоб не взяти від неї похідні. Чи може дорівнює похідна від цієї функції? Якої? Похідна від оцього.
Добре? А що буде справа? А то похідно треба брати. Так, хоч тільки. Ну ж производною посчитати. Ну, така сама. Типа константа, а ну, сума констант. Умножити. По-перше, похідна – це лінійна функція, ну, лінійна операція. Якщо у вас є похідна від суми, то це просто сума похідних. Да. Далі. Ось це вираз константи, він не залежить від ікса. Якщо у вас буде похідна від функції, помножена на константу, то константа просто виноситься. Тому маємо просто суму похідних від цих виразів, помножити на цешечку. Так? Тобто це буде сума. Значить, k, ну поки що пишу від 0 до l, це з n по k на x степені k мінус 1. Далі я говорю, що оскільки тут в мене при k дорівнює 0, степінь x від'ємна, але я все одно множу її на 0, то я можу починати з одиницю. І ви будете цікаво. А, там його різні. Можна, але не більше. Ну. Це підставлю їх до рівня 1. А, М? М. Ну, степень. Де степень? Где? Що буде, якщо підставити їх до рівня 1? N умножить на 2 в степені n плюс 1. Тут буде n на 2 в степені n плюс 1. І тут буде сума k від 1 до n. Просто k на c з n по k. Це взагалі не очевидне твердження. Але воно теж має комбінаторну інтерпретацію. Знов-таки, це кількість вибірок розміру k. Розглянемо всі можливі вибірки, які в нас є. От взагалі всі. Скільки елементів в них є? З урахуванням усіх кратностей. Ну, в кожній k вибірці k елементів. Множимо k на кількість k вибірок, сумуємо за всіма можливими значеннями k. В порожній множині елементів немає, ігноруємо. Так? З іншого боку, візьмемо перший елемент. Скільки підмножин він входить, скільки не входить. Він або входить, або не входить. Жодної преференції в нього немає. Тому він в половину підмножин входить, в половину не входить. Тобто кожен елемент входить 2 в степені n мінус 1 разів в якусь підмножину. Елементів n. Все. Ви посчитали числа одне те саме двома різними способами. Ви не можете одержати дві різних відповіді. Добре. Підставимо мінус 1. 0. Це буде n. На суму не падає. Ну, насправді тут k мінус 1. Але якщо я 0 помножу ще на мінус 1, ну нічого з того не зміниться. Ось. Бачите, щось цікаве. Так. Насправді, якщо у вас є знакозмінна сума, то тут може стояти k в дорівнюваному степені до n. Включно. Ось. Ні, до n мінус 1. До n вже буде не 1. А за n мінус 1 буде все одно. Ням? Останній ривок. Ну, якщо я вже взяв похідну, не можна не взяти інтеграл. Так, тільки не кажіть мені, що зараз у школах не вивчають, як брати інтеграл. А що там? Вивчають, вивчають. Взагалі не йти. Мені зараз потрібен ось такий інтеграл. Сподіваюсь, всі можуть його взяти.
Оскільки це не визначений інтеграл, то є простак. Якщо я беру визначений інтеграл, то я беру ось цей вираз, беру значення в точці А, в точці Б, віднімаю від Б. Ну давайте візьмемо інтеграл від нашої функції. Якщо я хочу залишити x як змінну, але не хочу, щоб в мене була константа, то я просто беру інтеграл від 0 до x. Тоді що в мене буде зліва? Буде 1 плюс x в степені n плюс 1 на n плюс 1 від 0 до n, так, до x, вибачте. Це буде 1 плюс x в степені n мінус 1 на n плюс 1. От про ось цю мінус 1 часто забувають, але вона тут є. Що буде справа? Праворуч. Там буде все те саме, буде сума k від 0 до n, це з n по k, x в степені k плюс 1, розділити на k плюс 1. Інтеграл — це також лінійна операція. Якщо у вас інтеграл по суму, це сума інтеграл. Якщо інтеграл по функції помножити на константу, константу можна вивести. Тут насправді інтеграл — це складної функції, але ця функція лінійна, тому там все працює. Працює так. Ну давайте. X дорівнює 1. Я собі до цього беру інтеграли. Навіщо мені брати інтеграли по таких інтеграли? Чому мені ніхто не сказав, що в мене тут степінь не коректна? Якщо я сам реагується, держимо просто сумно, але вже з дробами. Якщо поставити мінус одиницю, очікували нуль, але там буде не нуль. Що ти робиш? Мінус одиниця в степені k плюс 1, це степень по k. Це дивіться. Але потім можна мінус одиничку прибрати. Буде ось. Ну і відповідно. Я усі ці вирази. Біном, похідну, в другу похідну, третю похідну, в інтеграл, другий інтеграл, третій інтеграл. Я можу підставляти замість ікса довільні числа. Натуральні, цілі, дробові, ірраціональні. Корінь з двох можу, пі можу, уявну одиницю також можу. І все це буде давати мені все нові, нові, нові співвідношення. Так, а навіщо ми брали інтеграл? Бо стоїть перед тобою задача обчислити цю суму. От аналізуєш ти там ефективність алгоритмів пошуку, так? І воно там щось зводиться до такої суми. А ти не знаєш, чому це дорівнює. І ти не можеш сказати, ефективний це алгоритм, а чи ні.
А якщо ти знаєш біном Ньютона, якщо ти можеш обчислити інтеграл від нього, то бац, ти знаєш, що дорівнюється сума. Можливо. Ну, у вас буде папірець, у вас буде ручка. Питаю я усно, і ви відпишете письмо. То це ви нас будете писати? Ні, ну, ви будете мені формулу включень та виключень словами вимовляти? Колоквіум усний, відповідь усна. Але, ну, формули, звісно, що на папері. Так. Чи є у вас ще питання? Вау! До речі, ми завершили цикл з комбінаторики. Наступного тижня у нас перерва. Потім починаємо конференцію.